Давайте всі скажемо слава нашому Господу. Ми вітаємо наших матерів, благословляємо. Хай Бог надалі вас хоронить, оберігає. Я не буду розпространятись в закінченні нашого зібрання. Буде особливе поздоровлення, де наш пастор буде поздоровляти всіх наших матерів. То я залишаю для пастора. Але ми вдячні вам, ми вас благословляємо. А зараз перед нами служіння. І ми нуждаємося, щоб Господь Ісус Христос всіх нас благословив. Благословив нашу молодь, благословив нас, прийшовших на це місце. Всі разом ми прийшли, щоб поклонитись нашому Господу і воздати всю славу Йому, бо Він достойний слави. Молимось, дорога церква. Хвала Тобі, наш Господь Ісус Христос. Алілуя Тобі, Господі. Ми є вдячні Тобі, Святий Господь. Ми вдячні, Господі, і сьогодні... Прийшовши сюди в дім молитви, Господь, ми бажаємо, щоб наш... Перш за все, я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Я попрошу дітей вийти наперед, ми будемо звершати молитву за вас, щоб Бог благословив вас на дитячому служінні, і щоб наші мами могли уважно слухати Слово Господнє, щоб діти їх не відволікали. Склоняємо наші голови і молимося. Господь наш Бог, у цей ранковий час ми перш за все приносимо Тобі нашу подяку за Твою милість, за те, що милість Твоя обновилась над нами цього ранку. Слава Тобі! Це Твоя любов, це Твоє благословення і це Твоя велика милість. І просим Твого благословення на наших дітей, які йдуть на недільну школку. Благослови, Господь! Допоможи, щоб вони відкрили свої дитячі серця і приймали Твоє живе Слово, яке буде укріпляти їх у вірі, яке буде давати їм наснагу жити свято і слухати своїх батьків вдома. Просим також Твого благословення на вчителів. Господь, благослови їм, нелегка їхня праця, але Ти їм воздай нагороду від неба, щоб, Господь, їхня любов, терпілість була проявлена, і щоб вони могли передати те слово, яке Ти, Господь, даєш їх на серце і їхні уста. Це все ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, а від нас прийми честь, хвалу і подяку, як Бог Отець, Син і Дух Святий, повіки. Амінь. Давайте в кої Біблії відкриємо Послання до євреїв, 11 розділ, з 23 по 26 вірш. Євреям 11, 23, 26. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки Фараонової. Він краще хотів страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. І перша книга Самуїлова, 3 розділ, з 19 по 21 вірш. Перша Самуїла, 3, 19, 21.
І виростав Самуїл, а Господь був із ним і не опустив жодного зі своїх слів. І весь Ізраїль від Дана до Вірсаві пізнав, що Самуїл вірний, як пророк Господній. А Господь далі показувався в Шило, бо Господь явився був у Шило Самуїлові у Слові Господньому. Сідайте, будь ласка. Я також хочу привітати всіх мам з цим святом. І хочу навести два приклади з Слова Господнього про ці дві мами, які вклали в своїх дітей, які зростили великих Божих мужів, які зростили пророків, які вкладали, не лякалися на те, що було на той час. Перш за все, я зачитав про Мойсея, і це записано в книга «Вихід», 2 розділ, 24-26 вірші. «Вихід», 2 розділ, 24-26. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла дочка фараона купатися, і послала невільницю свою, щоб узяла корзину. І відчинила, і побачила дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилась над ним та сказала, це з єврейських дітей. І сказала сестра, чи не піти і не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка фараонова, іди, і пішла, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї, на тобі цю дитину та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінку дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став її за сина. І вона назвала йому ім'я Мойсей, бо з води я витягла його». Ми прекрасно знаємо цю історію, нелегкий той час. Ізраїльський народ в той час був в рабстві. Кожному мужчині, всьому ізраїльському народі була дана певна кількість зробити кирпичів. І всі мужчини на той час були далеко від хати. Їх зранку в 6 годин піднімали і відправляли робити цеглу. А мама залишалася з дітьми. І ось одна з мам 3 місяці ховала дитину, бо побачила, що гарне воно. Я думаю, для кожної мами дитя, яке вона народила після 9 місяців, яке вона в перший раз взяла на руки, та дитина показується найкращою, тому що це плоть від плоті, кров від крові. І ось оця жінка, вона 3 місяці ховала, потім не було можливості. Вона з вірою робить оту невеличку корзину, обсмулює середини на двору і відпускає на воду, покладаючись на надію, що Господь попіклується про неї. Річка Ніл – це велика річка. Вона давала набагато благословення до єгипетського народу. Вона була широка річка, і біля узбережжя жили такі тварини, як крокодили чи алігатори. І знаєте, нелегко було мамі відпустити туди дитину, але вона поклала надію свою на Господа. І проходить певний час, дитина повертається додому. І написано такі слова, що коли дитина підросла, вона взяла її за руку і відвела. Історики досліджують Біблію і кажуть, приблизно було тоді дитині 3 або 5 років. І представте собі, оці перші 5 років, коли мама вкладає в дитину правильне, живе слово, коли мама правильно працює з дитиною, через 5 років він пройшов єгипетську науку. На той час Єгипетська імперія була сама розвинута, там були великі університети. Як фараон на син, він закінчив ті всі університети, він здобув єгипетську науку, єгипетську освіту. І ми читали в Євреям, що він порахував за краще благословіння Господнє, ніж єгипетські скарби. Він порахував те, що Господнє, наруга Христова,
була найкраща для нього, тому що він дивився на винагороду. Дорогі мами, можливо, ви думаєте, що що моя праця, що я можу зробити, що я можу зробити. Діти зранку до ночі, можливо, достають нерви, але ми бачимо, що мама вкладає в дитину, якщо правильно вкладає, молиться за дитину правильно, тоді воно правильно здобувається. І перша книга Самуїла, перший розділ, 11 вірш, говорить такі слова. «І склала Анна обітницю, Господи Савоте, якщо ти поглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя, а бритва не торкнеться його голови». І 24-й вірш. «А коли відлучила, то повела з собою та з трьома бичками і привела його до Господнього дому, а той хлопчик був ще малий». Приблизно та ж сама історія. Приблизно ті ж самі роки. Написано, хлопчик був ще малий. Щойно почав ходити, можливо, 2-5 років. І приводить мама, відлучає його від себе. Перший син, вимолений син. До того часу вона понесла багато наруги і насмішок, що як в тебе немає дітей. І ось вона оцю першу дитину посвячує для Господа. І оці 5 років. І на той час ізраїльський народ був у дуже духовному поганому стані. Ми бачимо це на прикладі синів Ілії, і коли вони неправильно несли свою службу. І ось мама також молилась, вкладала в ту дитину, і 3 або 5 років вона приводить його туди до скинії, у Шило, де на той час перебувала скинія. І проходять роки, я зачитав, від Дана до Вірсавії, це від півночі до півдня, весь ізраїльський народ зрозумів, що Самуїл це є пророк Божий. Якщо ви побачите ці города, де я зачитав, це від півночі до півдня, на той час, де була ізраїльська територія, весь ізраїльський народ зрозумів, що є пророк Господній. Задається питання, де той фундамент, де та база, що той юнак, він залишився вільний. І написано, що Господь перебував із Самуїлом постійно. Дух Господній перебував на ньому. Помазання Господнє перебувало на ньому. Але перш за все, це була робота матері. Це була щоденна праця перших 3-5 років. Молитва, правильне навчання на Господньому слові. Правильне виховання, повага до старших, повага до навколишніх людей. І це все ми повинні вчити у перші 5 років. І був такий орден єзуїтів. І один із священників сказав, віддайте мені дитину на 5 років. І каже, коли він виросте, він не зіб'ється із нашої науки. Ми бачимо, що перші 5 років, вони надзвичайно дуже важливі. І це для всіх нас, як для мам, так і для батьків, щоб ми правильно вкладали у своїх дітей. Перші 5 років. Якщо ми опустимо це, а що ж вони знають? А вони кричать, а вони не слухають. Оці дуже перші роки важливі. Я не кажу, підросткові також, але ми бачимо, що ми повинні саме з молоком, з дитячим передавати оцю науку для наших дітей. І тоді буде весь ізраїльський народ знати, що з Самуїлом є Господь. Нещодавно, практично вчора, я почув дуже таку цікаву історію. Ми багато з нас знаємо брата Андрія Полінкевича. Він зараз на Україні, служіння пастора несе в Одесі. І ось, коли він ще переживав на Україні, він разом з друзями їхав у машині. Вже була ніч, і коли був перекресток, рівнозначний перекресток, вони їхали з малою. І ось вони їхали на великій швидкості, бачать, що їде КАМАЗ з прицепом. Якраз виходить, що якщо вони їдуть із тою ж самою швидкістю, як вони їхали і КАМАЗ, і вони, виходить, своєю машиною повинні були в'їхати у дишло, це між кабіною і прицепом. І ми знаємо, що дишло – це якраз на такому рівні, що кабіну легкового автомобіля, вони їхали тоді на «Жигулях», практично б знесло.
І ось на той момент шофер КамАЗа побачив, що що стається, він трошки дав газу, і вони своїм автомобілем влітають в передні два колеса прицепа. Це є резина, воно трошки зменшило удар. Їх забирає швидка допомога, завозить у лікарню. І от у той самий момент його мама жила в Молдавії, брат Андрія, і Господь піднімає її посеред ночі. І вона стає на коліна і молиться. І приходить до неї, вона бачить оту яскраву картину сатана і каже: «Ти своєю молитвою заважаєш мені». Вона ще більше всилює молитву. Вона не знає, що стається. Але ви знаєте, коли серце матері відчуває, воно молиться. І вона, він знову каже: «Ти своєю молитвою заважаєш мені». І тут Дух Святий говорить їй: «Призови кров сина, жертву сина». І вона каже: «В ім'я крові Ісуса Христа, в ім'я жертви нашого Спасителя, відійди від мене». І він іщезає. І тоді вона всилює молитву, якраз стається ця трагедія. У нас скоро буде Трійця, День Сходження Духа Святого. Я б хотів, щоб ми, наші мами також були уважні до голосу Духа Святого. Якщо Дух Святий побуждає тебе молитися за своїх дітей, молись, не зважаючи, де вони є. Можливо, ми не знаємо за що, а просто вставай у пролом і прозглашай молитву охорону. Призивай ограду Божу на своїх дітей, охорону Божу, хай Господь охороняє, де б вони не були. Можливо, вони вже старші, пішли в коледжі, університети, а ми знаємо зараз, яка програма втілюється, щоб Господь завжди охороняв, тому що сильна молитва матері. Я б хотів, щоб ми всі, знаючи ці багато прикладів, що ми маємо на сторінках Біблії, я знаю, що кожна мама вже з особистого життя знає приклади, коли вона молилася за дітей своїх, і Господь виходив на зустріч. Я б хотів, щоб молитва матері, вона не опускала руки. Можливо, ми на даний момент не можемо побачити відповіді, але прийде той час, і коли наповниться молитва, чаша молитов, і Господь скаже ангелу своєму: «Іди і зроби по молитві матері, іди і зроби те, що мати і батько моляться, іди розв'яжи узи неправди, відпусти, тому що Ісус Христос сказав: я прийшов відпустити змучених на свободу». Якщо, можливо, твоя дочка або син, вона в певній залежності, кров Ісуса Христа, вона і сильна на даний момент розв'язувати всякі пута неправди. Слово Господнє, воно як той сильний меч, воно може розрубати всякі окови, які сатана скував на даний момент наших дітей. Я б хотів, щоб ми продовжали молитися, як батько, так і мати, щоб ми не опускали руки молитві, а щоб завжди піднімали їх до неба, знаючи, що небо відкрите. Можливо, ми не бачимо прямо зараз відповіді, але я б хотів, щоб молитва, вона не пропускалися руки молитви, а продовжувалася. Певне слово я хочу сказати зі сторінки Біблії. Книга Притч Соломонова, 23 розділ, 22 вірш. Написано такі слова. Це вже для нас, молодих. «Слухай батька свого, він тебе породив, і не гордуй, як постаріла мати твоя». «І не гордуй, як постаріла мати твоя». Це вже до нас більше молодих. Я б хотів, щоб ми шанували наших мам, поважали їх. Не тільки оцей день, в два дня, коли їх день народження, або коли оця країна, де ми переживаємо, згадує їх. Щоб ми завжди слухали наших мам. Щоб поважали їх. Тому що вони вкладають разом з батьком багато праці. Вони моляться. Вони вкладають, читають Слово Господнє з нами. Нагадують, як ми повинні поводитися один із одним. Якщо наші батьки вчать нас повагою до старших, ми повинні поважати. Я пам'ятаю, одного разу я їхав у рейсовому автобусі, і я не побачив, що ззаді мене стояла старша жінка. І коли я побачив, що старша жінка стоїть, а я стою, мене як пружина звідти, тому що батьки мене вчили: поважай старших. Я не можу побачити
Інколи я бачу таку картину, що на даний, на жаль, отут таке росте покоління, що ми повинні визнати правду. Я не кажу за нашу християнську молодь. Я говорю за весь цей американський народ. Тут повага до старшого покоління не дуже є великий процент. Інколи я бачу, я, слава Богу, я ще в цій країні не їздив у рейсовому автобусі тут. Але я бачу, коли проїжджає автобус, сидять молоді хлопці і дівчата, а поруч стоїть старша жінка і тримається за стовп того в автобусі, щоб не впасти. І коли от я бачу таке картина, я особисто беру для себе урок, вчи своїх дітей поваги до старших. Щоб коли вони побачили, що старша жінка чи чоловік несе сумку, візьми і поможи. Коли старша жінка стоїть біля тебе, а ти стоїть, піднімись і уступи місце старшому. Це перш за все культура. А ми, як християни, повинні бути набагато більше. І знаєте, є в Біблії одне таке місце, коли автор тих слів каже, коли я сидів зі старшими, то я закривав уста свої. Коли сидять старші люди, або є певний круг, і говорять старші люди, ми як молодь не повинні їх перебивати. Ми як молодь повинні дати виразити їхню думку свій до кінця і тоді вступати у діалог. Щоб ми не перебивали старших людей, коли є розмовляють. Це незалежно від, чи це мама, чи це батько, взагалі повинна бути повага до старшого покоління. І Слово Господнє каже, і не гордуй матір'ю своєю, коли вона постаріє. Всім нам приємно, коли наші мами гарні і красиві. Але коли морщини появляються, оце також наша певна частина, що ті морщини, можливо, із нас, коли ми були меншими, ми не були такими слухняними, і появляються морщини. І Слово Господнє каже, і не гордуй матір'ю своєю, коли вона постаріє. Молодь, оце для нас, щоб ми поважали наше старше покоління. Зараз у нас буде молитва. Я б хотів, щоб перш за все, ми як молоде покоління взяли зараз, помолились, подякували Господу, кожен за свою маму, попросили Господнього благословення на всі ті роки, які Господь їм дарував, прожити на цій землі, і щоб ми мали старше покоління у повазі. А вас, дорогих батьків і мам, я б закликав не опускати руки молитви, продовжуйте вставати в пролом за своїх дітей, за внуків, за молоде покоління, щоб Господнє Слово будувало їх у вірі, щоб Господня охорона була над ними і щоб Господь охороняв свій народ. А йому хай буде слава по віки. Амінь. Завершенный Бог.
воздеваю руки к Тебе, без страха и сомнения. Я наслаждаюсь глубиной поклонения. Я воздеваю руки к Тебе, без страха и сомнения. Я возлуждаю. Слава Богу! Я хочу подякувати Богові за мою маму. Я також хочу заспівати пісню для моєї мами і для всіх мамів. Ця пісня називається «Мамо». Тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки. І нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Чую своїми вустами, і туди, де у неба є край, лине пісня моєї мами. Я люблю тебе, мамо, ти знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, серцем я до тебе лину. Знаю, мамо, ти в нелегкій, молишся за мене аж до рання. Ти найкращий приклад є мені. Хай почує Бог твої бажання. Хай минають дні, летять роки. І нехай складають.
складне стає так просто, може вже й доросла я. Я люблю тебе, мамо, ти знай, шепочу я своїми вустами, і туди, де у неба є край, чую я молитву мами. Я люблю тебе, мамо, ти знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, серцем я до тебе лину. Чую своїми вустами, і туди, де у неба є край, чую я молитву мами. Я люблю тебе, мамо, ти знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, серцем я до тебе лину. Mother's Day. Наша мила, люба мамо, ти найкраща в світі є. Ми за тебе славим Бога і хвалу йому несем. Ти благословена, наша мама, милість ти найшла перед його лицем. І на тебе посвернув свою увагу, і для тебе нас подарував. Знаємо, порою ми як не подарок, але більш на хрест нелегкі схожі ми. Коли сваримося без причини, і робимо не те, що просиш ти. Коли мусиш ти повторювати разів з 10, що послухалися ми тебе. Коли кажемо неправду прямо в очі, хоч нас не учиш цього ти. Ти прости нас, наша рідна мама, за всю прикрість і кучинимо тобі. І у цей не тримай не на собі, допомогіти, ми ж пошемлі. Хай Господь додасть тобі терпіння, і хай сили з неба подає. Бо ростити діток зовсім є нелегко, це великий труд перед його лицем. Ми порою не оцінюємо всього тих ночей, яких не досупаєш ти, що стаєш ти рано, і нас то одягаєш, і спіши сніданок приготовити для всіх. День у день про нас ти дбаєш, віддаєш найкращі літа. Молодість твоя зникає, це все жертва, мама немала. Ти не вчиш служити Богу, бути завжди як Христос. Всіх прощати і всіх любити, як і любить нас Господь. Мамочка, ти найгарніша,
і не зникне твоя красота. Це тому, що красота твоя не тільки є зовні. Твоє серце – це є справжня краса. Боже, ми тебе всі просимо, за всіх мам, і старших, і молодих. Будь із ними завжди і у всьому, і їх рясно ти благослови. Ти підтримай їх на тручені руки, хай молитва їхні лине до небес. Відповідь для них ти не затримуй, але будь підтримкою їм в кожний час. Ми тебе від серця славим, що ти їх подарував для нас, таких милих, любих, ніжних, дочок Господа, царя. Амінь. We love you, Mom. Слава Богу, церква. It's a nice day we got today, and it's a Mother's Day. And today is the day we're going to show some love to our, towards our moms, and we're going to show them how much we appreciate them. We're going to give them flowers, show them our love. But like Ivan was saying earlier, it's important that we show them our love every day, not just today. Looking back, growing up, when I was a teenager, I've got a lot of regrets and things I would like to change, but you cannot change the way I treated my mom and the way I acted. And so I want to say, guys, that it's important to treasure them today and show them your love today. Their job is not easy, and they got a lot of weight on their shoulder raising us. And we just got to love them and not just tell them that we love them, but show them our love with obedience and respect. May they be blessed. Помолись за меня, мама, помолись. Для меня твоя молитва много значит. И как в детстве на ночь сказку расскажи. В моей памяти пусть будешь ты удачей. Помолись за меня, мама, помолись. Мне нужна твоя молитва, как дыхание. Отправляя в дальний путь, благослови. Крепко обними меня ты на прощание. Моя беда, я беда, когда она приходит, то приходит к нам обоим. Благословлен я тобой всегда. Моя молитва, мама, все горести покроет. Помолись за меня, мама, помолись. Не смотри на то, что я уже так вырос. У меня теперь своя семья и жизнь. И мне хочется, чтоб ты за нас молилась. И куда бы ни
кинула судьба. Знаю, буду для тебя всегда ребенком. Ангел мой хранитель, ты моя звезда. Я в тебе нуждаться буду долго-долго. Моя беда, твоя беда, когда она приходит, то приходит к нам обои. Благословлен я тобой всегда. Твоя молитва, мама, все горести покроет. Когда она приходит, то приходит к нам обоим. Благословлен я тобой всегда. Твоя молитва, мама, все горести покроет. Твоя молитва, мама, все горести покроет. Твоя молитва, мама, все горести покроет. Слава Богу, дорога церква. Давайте всі разом встанемо, заспіваємо загальним псалом. I am a child.
Слава Богу. I'd like to read from 1 Corinthians chapter 4, verse 14. 1 Corinthians chapter 4, verse 14. Слава Богу, я хочу зачитати 1 Коринфянам, 4 розділ, 14 вірш. I am not writing this to shame you, but to warn you as my children. Even though you have 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. For in Christ Jesus, I became your father through the gospel. Therefore, I urge you to imitate me. Не к постиженню вашому пишу сие, но вразумляю вас, как возлюбленных детей моих, ибо хотя у вас тысячи наставников во Христе, но немного отцов, я родил вас во Христе Иисусе благовествием. Amen. You may be seated. Будь ласка, займіть ваші місця. Today we are celebrating Mother's Day. Сьогодні ми святкуємо День матері. And I am personally thankful for my mother and my father. І я персонально вдячний за мою маму, за мого тата. That they raised me. За те, що вони мене воспитали, що вони возростили мене. And they are raising me to follow Christ. І вони мене возростили, щоб я міг слідувати за Ісусом Христом. But today, але сьогодні, I'd also like us я би хотів, щоб ми to think about those spiritual mothers and fathers. Щоб ми думали за наших наставників або наших духовних батьків. What is a spiritual father? Хто є такий духовний батько або наставник? It is someone це є тих, хто pours out wisdom, тих, хто вкладає в нас мудрість, that counsels, тих, хто нас наставляє або забезпечується за нами, those who help raise people up, тих, хто допомагають піднімати людей spiritually, духовно, those who serve others, ті, хто служить другим, those who sacrifice their time, ті, хто віддають свій час, sacrifice their time away from their family, віддають свій час від своєї сім'ї, and help build the spiritual family, і допомагають будувати духовну сім'ю. That is what a spiritual father is. І це що означає духовний батько або наставник. And I'm thankful that in my life, я дякую, що в моєму житті, that there are those spiritual fathers, що в мене були ті духовні батьки, наставники. Because I have a physical dad. Я маю свого тата. I have a physical mom. Я маю маму свою. That I was born into. І вони мені дали життя, вони народили мене. And they raised me. Вони мене возростили. But also, але також, in this church, в цій церкві, in the countries that I served as a missionary, в тій країні, там, де я був місіонером, through other ministries that I've been in, через другі місії, яких я був, and through friendships that I've made, і через дружби, які я сотворив, I'm thankful for those mature Christians, я дякую за тих повноцінних християнів, that poured into my life, які вливали в моє життя, that helped raise me spiritually, які допомагали мені возрости духовно. And I am standing here today, і я сьогодні стою тут, because people, тому що люди sacrificed their time, посвятили свій час, to pour out their wisdom, щоб влить свою мудрість, to raise me spiritually, щоб мене духовно возростить, to encourage me, щоб мене підкріпить, to show me love, показати мені любов, and to care for me, і щоб за мене обезпечив, або and I'm just so thankful that God, і я дякую, що Господь, and specifically a lot of people in this room, я говорю з багато людей в цій кімнаті, they helped raise me spiritually. Ви допомогли мені возрости духовно. For example, a lot of you guys know Юрій Семенюк. Наприклад, ви всі знаєте Юру Семенюк. He's been such a big mentor to me. Він є великим наставником для мене. Not only is my father and my mother raising me spiritually, не тільки мій тато і моя мама виростили мене духовно, but he also was a big part of my life. І він теж був великою частиною мого життя. A big part of encouragement for me. Великою частиною підкріплення в моєму житті. Because of the time he poured out into me. Тому що той час, який він вкладав в мене. Things that he taught me. Ті речі, які він мене вчив. That's how who I am today. A lot of is it because of those people. І це тому я такий є сьогодні на цьому місці, чому я є на цьому місці, тому що із-за тих людей. So I'm not only thankful today for my mother. Що я не тільки дякую за маму сьогодні. I'm not only thankful today for my father. Не тільки дякую за тата свого.
I'm thankful for all of you. Я теж вдячний за всіх вас. I've been in this church my whole life. Я був в цій церкві все своє життя. And I am who I am today. Я є, хто я є сьогодні. Because there are people in this church. Тому що люди в цій церкві. That poured out their time and effort into me. Люди, які посвятили свій час і своє старання, that encouraged me, які підкріпляли мене, that helped me in my tough times, які допомагали мені в тяжких часах, ситуаціях, які молились за мене. And that's what the kingdom of God is all about. І це, що є царство Господнє, про що є царство Господнє. We are a body of Christ. Ми є тіло Христове. And I know that there are mothers and fathers that have their own children. Я знаю, що є батьки, які мають своїх дітей. But as a body of Christ, але як тіло Ісуса Христа, we are also called to help our spiritual brothers and sisters. Ми покликані, щоб допомагати нашим братам і сестрам в Ісусі Христі. And I hope that we can all reach that level. Я надіюсь, що ми всі достигнемо тої ступені. That spiritual level we can help pour out into other people's духовної, lives. Духовної тої духовного возрасту, щоб ми могли допомагати другим, вливати в других духовну мудрість. And sometimes the inconvenient truth. І зачастую зачастую є така є правда. That we read in Hebrews. І ми читаємо про це в Євреїв. In Hebrews chapter 5. Євреїв 5 голова. Verse 12. 12-й вірш. In fact, though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you the elementary truths of God's word all over again. You need milk, not solid food. Anyone who lives on milk, being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness. But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil. Ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова, і ви стали такими, якими потрібне молоко, а не трава тверда. Бо хто молока вживає, той недостовічний у слові правди, бо він немовля. Sometimes in Bible college we were talking about this. Коли я був в біблійному коледжі, ми про це говорили. And it's something the teacher said that it's been on my mind ever since he said it. І цей учитель про це говорив, і це було на моєму розумі з того часу. He said there are 25-year-olds. Є багато 25, кому є 25 років. Who are spiritual fathers. Хто вже достигли того уровня, вони є наставники. And sometimes there are 60-year-olds. І є ті, кому може 60 років. And they are still spiritual children. І вони ще може остаються духовними дітьми. And sometimes in this day and age we live in. І зачастую в цей час, який ми живемо, we can see the outcome of that. Ми бачимо результат цього. Sometimes there are a lot of issues in church. Багато є проблем в церкві. Because the church has not matured. Тому що церква не возросла. But the Bible is calling us. Але Біблія закликає нас. To mature. Щоб ми возростали. To not be spiritual children. Щоб ми не були духовними дітьми. But to grow up in righteousness. Але щоб ми возростали в правді. And go for the solid food. І щоб ми вживали тверду пищу. Some biblical examples of some spiritual fathers. І хочу привести біблійні приклади про наставників. We look at Apostle Paul. Ми дивимося на апостола Павла. It's very interesting when you look at a lot of his letters. Дуже цікаво подивитися на його всі письма, які він пише. He's writing the letters as if they're his own children. Він пише ці письма, як будто би це його, він до дітей пише, якби це його діти. He's not writing to them as they're just some people. Він не пише до них, якби які далекі люди. He's calling them their brothers. Він називає їх братами, sisters, сестрами, their sons, їх синами, daughters, дочками. He even tells them in the verse I read in the beginning in Corinthians. В Коринфянам, там, де ми зачитали, він говорить їм. He says that through Christ Jesus, I became your father through the gospel. Через Ісуса Христа, через Слово Боже, я став вашим отцем. Apostle Paul was a father to those believers. Апостол Павло, він був отцем до тих, які вірили в Слово Господнє. We can even look at the life of Jesus. Дивлячись на життя Ісуса Христа. In Luke. Від Луки. Chapter 2. Друга голова. Verse 46. 46-й вірш. After 3 days they found him in the temple courts
sitting among the teachers, listening to them and asking them questions. Everyone who heard him was amazed at his understanding and his answers. 46-й вірш. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, і як сидів серед учителів і вислухав їх і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувались розумові та його відповідям. At age 12, в 12 років Jesus was already so filled with wisdom. Ісус Христос був наповнений тою мудростю. That people older than him. Старші люди вже. Were drawn to him. Вже хотіли слухати його. Why? Чому? Because yes, he was Jesus. Да, він був Ісус Христос. But this is also showing us an example. Але це показує нам приклад. How someone who is young. Хто є молодих віках. Can be a spiritual father. Може бути наставником. Can be filled with that righteousness. Може бути наповнений тою праведністю. With that wisdom from God. Мудрістю від Бога. With that love. Тою любов'ю. Sacrificing their time. Віддавати свій час. To be among others. Щоб бути між кимось. And build them up. І будувати їх духовно. In conclusion. На закінчення. I'd like to read from Romans. Я хотів би зачитати Римлянам. Romans chapter 12. Romans chapter 12 verses 4 and 5. Римлянам 12 глава 4 і 5 вірш. Just as each of us has one body with many members and these members do not all have the same function, so in Christ we are many form one body and each member belongs to all the others. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а з осібнами один одному члени. Today I don't know what spiritual level you are at. Не знаю, чи сьогодні на якому уровні духовному ви є. But I do know that we are a body of Christ. Але знаю я одне, що ми є тіло Ісуса Христа. And we have all started at a different age. Ми може увірували в різні віки. And could be at a different level. Ми може в різних ступенях духовних. But to me it's just so clear. Але для мене написано чітко ясно. You don't need some big revelation from God. Не потрібно якогось великого відкриття від Господа. You don't need a prophecy. Не потрібно якогось пророцтва. You just need to read the word. Ми повинні читати слово Господнє. Build in the word. Рости в слові. You need to mature in Christ. Рости в Ісусі Христі. This is what we are all called to do. Це що ми закликані робити. This is God's plan for all of us. Це є план Божий для кожного із нас. To be a spiritual father. Бути духовним наставником. To be a spiritual mother. Бути духовним наставником, духовною мамою, духовним татом. To pour out into the lives of others. І віддавати або вкладати в друге життя, в чиєсь життя. Because of people in this church, тому що люди в цій церкві, that have raised me up, які возростили мене, and I'm just so thankful for them. Я дуже вдячний за них. And it's just so cool how the process continues. І це дуже є приємно, як цей процес продовжується. Because of those people that are pouring into my life, тому що ті люди, які вклали в моє життя, and have filled me with wisdom, наповнили мене тою мудростю, knowledge, тим знанням. They've shown me an example of sacrifice and love. Вони показали мені приклад любові, приклад як віддати свій час. Now from my side. І тепер з моєї сторони. God now wants me to use me to do the same thing to others. Тепер Бог використовує мене, щоб робити те саме для других. Because everything he's doing in me, тому що все, що він робить в мені, is not just for me. Це не тільки є для мене. He wants me to die to myself. Він хоче, щоб я вмер для себе. He wants me to be his vessel. Він хоче, щоб я був його чашею. And he wants to use me to help others. І він хоче, щоб наповнити мене, використати мене, щоб допомогти другим, щоб возростити других. I think it's so cool lately how I've been developing great relationships with a lot of the teenage boys here. Це дуже приємно, я в останній час багато дружби зробив з молодим підростаючими хлопцями. I remember being their age. Я пам'ятаю, коли я був в їхніх руках. And when older people, you know, would help me out. Коли старші люди допомагали мені. And now that I'm a little older. І тепер я трохи старший. I'm kind of like pouring out into their lives and helping them. І тепер я їм допомагаю і вливаю в їхнє життя. And I just see God's hand in that.
Я бачу руку Божу в цьому. How God wants to raise spiritual fathers. Як Господь хоче возростити наставників, духовних батьків. Kind of how like Paul raised Timothy. Так як Павло, він виростив Тимофія. God is also calling you. Господь теж закликає нас. To maybe find a young man or a woman. Щоб, може, знайти когось, молоду дівчину або хлопця. Maybe a girl or a boy. Чи дівчину, чи хлопця. It could even be someone older who maybe just accepted Christ. Може, хто старший, хто тільки прийняв Ісуса Христа. Sacrifice your time. Віддайте свій час. Pour into their lives. Влийте в їхнє життя. I am the result of someone's time and sacrifice. Я є той результат чогось часу і чоїсь жертви. And now I want to pour out my time and sacrifice my time. І тепер хочу я віддати свій час для когось. To pour out into their lives. Влить в їхнє життя, молоді життя. To encourage you guys. І хочу підбадьорити теж вас. Amen. Амінь. Нас зараз брат Міша Гіз заспіває пару піснів. І зараз прочитаю далі, тоді буде. Псалом, може бути, ви замічали порой Ліля, тоді Unstoppable Love Diana and Diana. І тоді буде загальний спів і збір зробимо теж. Слава Богу, брати і сестри. Я скажу, чому я сьогодні. Коли я був останній раз, у вас то пастир каже: Михайло, коли будеш їхати до України, то завітай до нас, до вас. Так що сьогодні я у вас і буду їхати до України. Дуже в вжатій формі, трошки оставлю на роздумування і заспіваю пісню. А коли я буду першу пісню співати брата, я попрошу там слайд включити. Життя продовжується, і ми працюємо на Україні. Ви трошки побачите дві неділі вже, що ми зробили. Знову для наших тих бідних людей, які на колясках, і ми продовжуємо це робити, як брат казав. Я прямо вам скажу, брати і сестри, що ми повинні не тільки жити для себе, а пам'ятати і працювати для Господа. Ви знаєте, хочу сказати один момент. Мене і страшить, і радіє. Остання голова, Іван, каже, знаєте, що він каже в останній голові Івана? Що йому Бог показав. І показав, знаєте кого? Мертвих людей. Сьогодні багато у світі людей, навіть віруючих, є, що вмер, і все, і пропало, і забуло. Не забуло. Там написано, що він побачив великих, знатних, малих, мертвих, і вони предстали перед великим престолом, престолом Божим. Дати відповідь. Дати відповідь. Пишуться книги. І не одна. Одна із них, я вам скажу, яка. Там твої діла, там твої справи, текст-меседжі, що ти зробила, що ти зробив, як ти жив, як ти жила. І це прийдеться відповісти. Де діти твої, де внуки твої. І сьогодні День мами, ви знаєте, як то буде печально, коли прийде в царство Боже, ти чи я, чи ми всі, і когось не побачимо. Чи ту дитинку, яку кохала, ночі не досипала, пісні співала, і її немає там. Гірко. А це настане час. І нас Господь привів сюди, в США, проживати, пам'ятати і працювати. За другу книгу я вам скажу. І я це кажу в світі, до невіруючих людей. В тій книзі другій не буде діл, не буде того, що ви зробили, як ви жили, що ви робили. Та книга буде відкрита. І ви знаєте, що там буде написано? Хто мені підскаже? Імена ваші. Брати і сестри, ви розумієте, от своїм розсудком, мені аж страшно стає, як в тій книжці не буде вашого імені. А це вічність.
чому і сьогодні хочеться їхати, розказувати цим нещасним людям. Ну, я вже кажу до наших християн, ми знаємо, читаємо, але ж буде обідно, знаєте, що знав, читав і не виконував. Можна прочитати 10 раз Біблію, закінчити коледж християнський, заспівати гарну пісню, вийти, показатися, ім'я своє зробити, що сьогодні багато і в християнському народі. Це нас не спасає. Повірте мені, це слово каже так, що ми повинні ділами доказати вірою, а це все супроводжується. Хай Бог благословить. І я думав, що заспівати ще? Яку пісню, знаєте, мені підказали, Міша, заспівай пісню ту, що ти колись співав. І давайте її послухаємо. Помолімося, браття, помолімося, сестри, за любов до Бога та батьківського слова. Ой, до спаса треба наші долі нести і служити йому, бути вірним Богу. Як прийдемо небеса, там побачимо Христа і прославимо Царя, будемо вічності ми жить і повік йому служить, буде литься там хвала і спасені всі в Христі будуть вічності там жить, всі спасені Христі. Помолімося, браття, помолімося, сестри, краю мій небесний, усе ти бачиш на земних просторах і шляхах небесних. Віє серцем пісня рідної вітчизни. Як прийдемо в небеса, там побачимо Христа і прославимо Царя, будемо вічності ми жить і повік йому служить, буде литься там хвала і спасені всі в Христі будуть вічності там жить, всі спасені у Христі. Помолімося, браття, помолімося, сестри, перед тим ім'янням стане на коліна за свої провини, за дітей і внуків, за його страждання і його спасіння. Як прийдемо в небеса, там побачимо Христа і прославимо Царя, будемо вічності ми жить і повік йому служить, буде литься там хвала і спасені всі в Христі будуть вічності там жить, всі спасені у Христі. Як прийдемо в небеса, там побачимо Христа і прославимо Царя, будем вічності ми жить і повік йому служить, буде литься там хвала і спасені всі в Христі будуть вічності.
вічності там жити. Всі спасені у Христі. Брати і сестри, коротенька інформація і друга пісня. Ну, як не поздоровити сьогодні наших мам. Дійсно, це дуже служіння, повірте. Я, знаєте, як на Україні жив, не розумів служіння жінки, чи то бабусів, дідусів, знаєте. Ну, не так. Трошки тут помінялася обстановка. Я дивлюся тут, як я проживаю, знаєте, за внуками. Гляджу їм, проповідую, розказую їм про діток, сир і так далі. А мами тим більше. І приходиться з часом, знаєте, чи то дочка, чи то син поїде десь в відпустку. І сидіти з внуками ночами, і не спати, і молочко давати через час, два, три. І це важливе служіння. Але ж дяка Богу, що ми живемо в цій країні. Там канцелярі і браття трошки розсуждали. І дійсно думка, ви знаєте, хто їздить на поля євангелізаційні, знаєте, він більше цінить, коли повертається в Америку. Ми сьогодні, оці дітки всі, все мають. Холодильники завалені. Ви представляєте? Одежа сьогодні походив, от сьогодні прийшов, скинув другу, третю, десяту і так далі, і так далі. Там зовсім обстановка друга. І контейнери ми вже відправили знову зараз з Техсіс і Саут Каролайна. Інвентар туди все пішло. Там трошки ви бачили, отакі закупили до 10 батути і стули, ну, палатки, все. Тому що проводити жара, особливо цього літа, синоптики в Україні кажуть, буде велика жара, 35 до 40 градусів. І я там буду. До вересня місяця. Я дякую Богу, що це я можу робити. По одній простій причині просто їхати і служити для дітей само собою, но для Господа. Розказати тим діткам. Знаєте, там школи, там не тільки вони будуть скакати і пригати. З 6 ранку до 10 вечора у нас програма. І вторучити цій дитинці, що є Господь, є Царство Боже. І якщо ти не будеш слухати мама і тата, то вічність не попадеш. Ну, всі так, знаєте. І оце ми будемо займатися цією справою. Моліться, благословляйте нас, щоб все було гарно, щоб Бог благословив, щоб без всяких інцидентів, тому що, знаєте, все буває. І я їжджу, возжу, і купляю, і щоб ці діти, вони ховають це все, знаєте, і буває, знаєте, все, і заболівають, і так далі. Щоб Бог хоронив нас від всього, тому що ми є відповідальні за ці служення. Це буде в селах, це буде за городом, це буде переважно в хуторях Рівненська, Волинська, Черніговська, Київська область, так що моліться. Діти будуть різного характеру, плюс тюрми в нас ще заплановані, хрещення будемо звершати, щоб Бог нас благословив. Ви знаєте, я був в Германії, в церквях, і трошки такий диск для Германії зробив, збірник старих пісень, дуже старих пісень, десь 50 я взяв з собою. Ви візьміть їх там собі на пам'ять, слухайте, пам'ятайте, моліться. І Борішкевич, єпіскоп Рівненської області, хто знає, до мене він зазвонив. До мене привезли книжки, він написав книжку. Вчення про Ісуса, про хрещення, про сім'ю, про дітей. І там я положу, ну в нього ціна 15 долярів. Я не продаю, але це я кажу так відкрито для вас. Хто хоче, любить читати, кому ще Біблія не зрозуміла, ви можете це взяти і послужити для України, так як він каже. А зараз, мами, для вас пісня. Хай Бог благословить вас, укріпить і дасть віри. Молитися не останавливайтеся. Прошу, брат. Мила моя ненько, я дякую тобі, що на скрип дверей вибігала ти. Мене зустрічала, ніжно цілувала, ти будь зі мною, ангел доброти. Ч
кричала, ніжно цілувала. Ти будь зі мною, ангел доброти. Скільки сліз горячих за мене лила ти. Як тепер мені тебе зберегти? Побіжу поле, наберу в долоні краплинки чистої роси. Побіжу поле, наберу в долоні краплинки чистої роси. Як я хочу чути твій ніжний голосок, як колись ти співала для маленьких діточок. Пісню ти співала, що мене навчала любити жити як Христос. Пісню ти співала, що мене навчала любити жити як Христос. Марному далекі відлети, вже не повернути дитинства світлих днів. Заросла стежина, де стоїть хатина, дитинство назавжди я залишив. Заросла стежина, де стоїть хатина, дитинство назавжди я залишив. Детской забыли про них. Мамин
грішних дітей. Сестри, а ми зараз зробимо, сестри будуть співати псалом, ми зробимо добровільні пожертвування, і так, як вже брат Міша казав, він їде на Україну, ми знаємо, що він багато трудиться, вкладає себе в діло Боже, і ми, як церква, його завжди благословляємо, і сьогодні теж ми весь збір віддамо туди, на діло Боже, на Україну. Хай Бог благословить, будь ласка. Я думаю, що ми можемо сидіти і будемо робити так, збір. Love that never
Слава Богу, брати і сестри. Час так скоро біжить. Вже і нема як і говорити проповідь, і не говорить. Но ми будемо слухати Слово Боже. Я читаю місце Слова Божого. Дії святих апостолів. Це 3 глава з 1 віршика і нижче. А Петро та Іван на 9 годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в ворота храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храму війти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивись на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла і золота в мене нема, але що маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина встань та й ходи». І узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнились ноги і суглобиці його. І зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов. Ходячи та підскакуючи, хвалячи Бога, народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнали його, що це той, що при красних воротах сидів, храму сидів, ради милостині, і вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. Acts chapter 3, verses 1 through 10. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask for alms from those who entered the temple, who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him with John, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. So he, leaping up, stood up and walked and entered the temple with them, walking, leaping, and praising God. And all the people who saw him walking and praising God, then they knew that it was he who sat begging alms at the beautiful gate of the temple. And they were filled with wonderful and amazement at what had happened to him. Можете зайняти ваші місця. Please be seated. Щоб бути духовною зрілою людиною, in order to be spiritually mature, потрібно робити крок за кроком. Need to do step by step. Не можна зразу прийти до Христа. You cannot just come to Christ і бути духовно зрілим. And be spiritually mature. Це бере час. It takes time. Це крок за кроком. It is step by step. Я би хотів би декілька минут поговорити. And in the following few minutes, I would like про to speak наше життя в Дусі Святому. About living in the Spirit of God. Ми п'ятидесятники. We as Pentecostals. Ми знаємо, що таке Дух Святий. We know what the Holy Spirit is. Ми прекрасно знаємо життя в Дусі Святому. We know what the life of the Spirit is. І якщо ми їх знаємо, and if we know it, то воно повинно бути на лице. And it must be expressed on the face. А якщо того немає, and if we do not have that, то тільки пам'ятники устаються. And we only have these monuments. Пам'ятники про п'ятидесятників. A monument about the Pentecostals.
Коли на апостолів зійшов Дух Святий, and when the Holy Spirit came upon the apostles, вони говорили іншими мовами. They started speaking in the tongues unknown to them. І люди, які були з ними, and the people that were around them, різних націй, from different nations, вони розуміли, що про що говорять апостоли. They understood what these apostles were speaking. Вони Дух Святий це переводчик. The Holy Spirit is the interpreter. Ісус Христос сказав, Jesus said, що по ділах їх пізнаєте їх. You will recognize them by their deeds. Християн сьогодні пізнають по ділах. Today the Christians are recognized by their deeds. Не по проповідях, not how they preach, не по піснях, not how they sing, а по ділах. But according to their deeds. І часто ми кажемо, and oftentimes we say, Бог бачить моє серце. God sees my heart. І Бог дивиться на серце. And God looks at my heart. Так і амінь. That is true. Брати і сестри. Brothers and sisters. Но наше серце бачить тільки Бог. But our heart only God can see. Я не бачу вашого серця. I cannot see your heart. Ви не бачите мого серця. You cannot see my heart. Ми люди бачимо зовнішність. What we can see is the outside, external. Ми бачимо нашу поведінку. We see the behavior. Ми чуємо наші слова. We hear the words. І із того ми робимо заключення. And from that we come to a conclusion. Це духовна людина чи ні? And we say if this is a spiritual person or not. Це християнин чи ні? Whether this person is a Christian or not. І це абсолютно правильно. And it is absolutely the right way to do so. І часом люди кажуть. And sometimes people say. Які нас окружають. The surrounding us. Якщо ви всі віруючі такі, if you are such Christians, то я не гірший вас. I am not any worse than you. Брати і сестри. Brothers and sisters. Життя в Дусі Святому. The life in the Spirit of God. Воно відображає образ Ісуса Христа в нас. It reflects the Christ of it reflects the Christ in us. Я зачитав місце Слова Божого. I read this passage. Дуже нам знайоме місце. It is very well known to every Петро one of us. Петро і Іван йдуть на молитву. Peter and John are going to the prayer. Коли вони приходять, перед храмом сидить кривий чоловік. When they approach the temple, they see that there is a lame man. Ворота красні. The beautiful gate. Де сидів цей кривий чоловік. Where this lame man was sitting. В Єрусалимі на цей час. In Jerusalem at this time. Це було саме найкраще місце. It was the best place. Для інвалідів попрошаю. For invalid people to come and на той час в Єрусалимі жило десь 50 тисяч людей. At the time, roughly around 50,000 people lived or resided in Jerusalem. Хворих людей і інвалідів було десь 5 тисяч. Sick and invalids, there were roughly around 5,000. І там були місця, де хто попросив. And there were different places where they would sit and beg. І саме краще місце було біля красних воріт. And the best place was at the gate of beautiful. Ми тут теж бачимо багато людей стоять на перехрестку. And today we see a lot of people standing at different intersections. І вони теж мають свої місця визначені. And they have their designated places as well. І Петро і Іван. And Peter and John. Коли вони наблизились до цього хромого чоловіка. When they have approached this lame man. І перше всього. And first of all. Вони сказали, подивися на нас. They said, look at us. Цей чоловік, видно, думав, що вони дадуть йому гроші. And this person, rightly so, thinking that he's going to receive something from them. Но вони йому сказали. But they said, срібла і золота в нас нема. Silver or gold we do not have. Но що ми маємо, даємо тобі. But what we do have, we are going to give it to you. Во ім'я Ісуса Христа. In the name of Jesus. Стань і ходи. Stand and walk. І взяв його за правицю Петро. And Peter took him by his right hand. І він став. He stood up and started walking. Слава нашому Господу. Praise be to the Lord. Я би хотів би декілька принципів показати життя Петра і Івана. I would like to show a few principles about the life of Peter and John. І прирівняти його до нас. And make a parallel with our own lives. Перший принцип – це
молитовне життя. First principle is the life of prayer. Петро і Іван, Peter and John, на 9-ту годину ранку йдуть на молитву. At the 9th hour they come to pray. В Ізраїлі це 3-я година дня. And in Israel it is 3 p.m. 3 o'clock. Ми були в маї місяці в Ізраїлі. When we were in Israel in the month of May, дуже там сонце пече. After afternoon it gets really hot. The sun is burning hot. Хто піде в таку жару молитися? Who's going to go and pray at this hour? Нема кондишенів. No air conditioning. Хто піде в цей час для того, щоб молитися? Who is going to go at this hour to pray? Петро і Іван. Peter and John. Цю жару, they щоб go молитися. At this really hot time to pray. Вони розуміли. They understood. Що молитва то є спільність з Богом. That the prayer is the communication or relationship with God. Ми часом розуміємо, що молитва це інформація Богові. Sometimes we think that prayer is the information for God. Ну я хочу сказати. But I want to say. Що молитва це розмова з Богом. But the prayer it is the conversation with God. Один говорить, другий слухає. One is speaking, the other is listening. Я говорю до Бога. I speak to God. Господь слухає. The Lord is listening. Господь говорить мені. The Lord is speaking to me. Я слухаю. I'm listening. Це розмова з нашим Господом. It is the conversation with our Lord. І тому то молитовне служіння. Therefore, the life of prayer. Це дуже важне в нашому житті. It is extremely important in our lives. Петро і Іван були молитвенниками. Peter and John, they were prayerful. They were praying people. Ми багато пам'ятаємо в нашому житті проповідів. We remember a lot of sermons. Вони були сказані сотні тисяч в нашому житті. We have heard hundreds and thousands of them. Ну не всіх ми їх пам'ятаємо. We cannot remember all of them. Ну то що сказав Бог. But what God has spoken to us. Можливо 20, 30, 40 років назад. Possibly 20, 30, 40 years ago. Ми пам'ятаємо, що Бог нам говорив. We remember what God has spoken to us. Воно не зникає з нашої пам'яті. It does not disappear from our minds or memory. Коли приходять моменти тяжкі в наше життя, when difficult times come into our lives, приходить слово від Бога на пам'ять знову нам. God reminds us this spoken word into our minds. І ми пам'ятаємо, можливо, це було в юності, Бог до нас говорив. Perhaps this was in our when we were still youth when God spoke to us. Брати і сестри. Brothers and sisters. Дуже важливо йти на молитву. It is very important to come to prayer. Тому що на молитві Бог говорить до нас. Because that's the place where God speaks to us. Хай Бог нас цьому благословить. May the Lord bless us in this. Другий такий принцип. Second principle. Петро каже, подивися на нас. Peter says, look at us. Життя в Дусі Святому. The life in the Holy Spirit. Це життя, яке просвічує нас. It is the life that transcends us. Біблія каже. The Bible says. Що ми є світло для світу. We are the light for this world. Ми, брати і сестри. We, brothers and sisters. Є світло для окружаючого світу. We are the light for the surrounding world. І світ просвічає нас. And the world and this world is looking at us. Чи ми є християни? Are we Christians? Як ми живемо? And how we live. В християнстві. In Christianity, нема сірого життя. There is no gray line. Часом буває, що ми в церкві гарні, прекрасні. Oftentimes we come to church ми настоящі християни. Nicely dressed, we look nice, we're real Christians. Ми настоящі християни. We are genuine Christians. Но коли ми виходимо поза стіни того молитовного будинку, but when we depart the building of this building, ми не відрізняємося від цього світу. There is no difference from this world. А ми повинні відрізнятися від цього
світу. But we have to be different from this Ми повинні відрізнятися культурою. We need to be different culturally. Ми повинні відрізнятися мовою. We need to be different how we speak. Ми повинні відділятися поведінкою. We need to be different how we behave. Ми повинні відділятися одежею. We need to be different how we dress. Тому що ми носимо образ Ісуса Христа. Because we carry the image of Jesus Christ. Не може бути іначого життя. There is no other way. Життя в Дусі Святому. The life in the Holy Spirit. Життя в світлі Ісуса Христа. The life in the light of Jesus Christ. Третє. Thirdly. Що Петро сказав? Thirdly, what Peter said. Срібла і золота я не маю. Silver or gold we do not have. Но що маю, даю тобі. But what we do have, we're giving it to you. І апостол Петро. Apostle Peter. Він дав то, що мав. He gave what he had. Він мав дар оздоровлення. He had the gift of healing. І він підняв його за руку. He lifted him up into his feet. І сказав: "Вот ім'я Ісуса Христа". And he said in the name of Jesus. Стань і ходи. Stand and walk. Брати і сестри. Brothers and sisters. Третє життя в Дусі Святому. Third type or the principle in the life in the Holy Spirit. Кожен із нас має дар. Every one of us has a gift. Як не дар, то Бог нам дав таланти. If it's not a gift, it's a talent that God has given us. Абсолютно кожен із нас. Every single one of us. Нема ні одної людини ось тут в залі. Not a single person in this auditorium. Який би не мав талант для праці на Ниві Божій. That doesn't have a talent for work in his church. І як ми сьогодні використовуємо цей талант? And how we use this talent. Може ми кажемо: "А, мене тут ніхто не приймає". Perhaps we say, "Well, nobody receives me here". "А, мене ніхто тут не слухає". Nobody is listening to me here. Я просто не хочу тут трудитися. I just don't want to participate here or work here. Брати і сестри. Brothers and sisters. Но Бог кожного із нас. But God for each and every one of us. Свого часу спитає. He will demand or ask of us. Як брат Міша говорив. As Michael mentioned. А що ти зробив для мене? What have you done for me? Ви скажіть, хіба брату Мішу більше всіх треба? Do you think that for Michael it is needed the most? Він має прекрасний талант співу. He has this wonderful talent of singing. Йому хватить отако трудитися в церкві співом. He has plenty to work in the church with має singing. Має групу. He has a group. Прекрасно співають. They sing wonderfully. Трудяться для Господа. They work for the Lord. Ну йому ще треба України. But they need this Ukraine. Йому ще треба дітей. They need he needs these Миша, kids. Ти маєш онуків, хватить з тебе. You have grandchildren, that's plenty for you. Брати і сестри. Brothers and sisters. Талант розмножується. But this talent is being multiplied. Талант розмножується. It is multiplied. Бог дав 5 талантів. God has given 5 talents. Но він ще придбиває таланти. But he is gaining more. Це життя в Дусі Святому. That's the life in the Holy Spirit. Не можна закопати свій талант. We cannot bury our talent. Тому що Бог спитає нас. Because God is going to ask of us. І таке останнє. And lastly, Петро і Іван. Петро взяв його за руку. Peter and John, and Peter took him by his hand. Я думаю, що Петро прекрасно знав. I think that Peter knew закон Ізраїлі. He knew the law of Israelites. Який голосив або казав. That stated. Що коли ти йдеш в храм. When you come to the temple. І коли є хворий перед храмом. And when you see a sick person right by the temple. Ти не можеш його торкатися. You cannot touch him. Тому що ти будеш нечистий. Because you will become unclean at the very moment. Но Петро йому дає руку. But Peter is giving him his hand. Петро не дивиться то, що будуть говорити люди. He is not looking what the surrounding people will say. Петро не дивиться, можливо, його упрекнуть, нащо ти таке зробив? He doesn't care what the people are going to say. Why have you done this? Петро, ти йдеш в храм. Peter, you're going to church. You're Но going Петро to the temple. Відчув, що сила Господня на цьому місці. But Peter felt that the spirit or the power is upon him. Взяв його за руку. And he took him by the hand. І сказав: "Стань і ходи". And he said, "Stand up and walk". Во ім'я Ісуса Христа. In Jesus Christ. Алілуя. Алілуя. Можливо, сьогодні. Maybe today. Можливо, хтось хоче трудитися
церкві Ісуса Христа. Maybe somebody wants to participate by working in the church. Можливо, другий каже, ти не можеш це робити. Maybe somebody is telling you you cannot do this. Можливо, друзі кажуть, ти не можеш це робити. Maybe your friends are trying to tell you you can't do this. Я хочу сказати. But I want to say. Що ти можеш во ім'я Ісуса Христа. You can in the name of Jesus. Тому що Господь дає тобі помазання. Because God is giving you this anointing. І написано є. And it says in the scriptures. Саме велике чудо, коли Петро і Іван зробили це чудо. The great miracle that Peter and John have done. Коли Петро став на проповідь Євангелії. And when Peter rose and started preaching. І за одну проповідь. And during one sermon. Покаялось 5000 людей. Слава Богу. 5 people have come to repentance. 5000 людей покаялись за одну проповідь. 5000 people have received Christ into their hearts for listening to one sermon. Because people saw Петро і Іван життя їхнє в Дусі Святому. People saw Peter and John their life in the Spirit. Петро і Іван зробили все, що могли. Peter and John have done what they could. Я би хотів, брати і сестри. I would really want, brothers and sisters, слідуючи за Господом, following the Lord, в цій країні, in this country, де ми живемо, where we live, давайте будемо робити все те, що ми можемо. Let's do everything that we can. А остальне буде робити Господь. And everything else the Lord will do. Порою ми хочемо багато щось зробити. Sometimes we want to do much. Ми хочемо, щоб зробити, щоб шум був. We want to do that it's going to be really loud. Брати і сестри. But brothers and sisters. Но коли буде робити Господь. But when the Lord is doing something. Тоді ми побачимо Боже помазання серед народу Божого. Then we will see the anointing among and on the people. Ми побачимо, коли хворі будуть оздоровлюватися. We'll see how the sick are going to be healed. Ми побачимо, коли Бог буде хрестити Духом Святим. We'll see how the Lord is baptizing into the Holy Spirit. І коли ми будемо приходити в зібрання. And when we will be coming to the services. Ми будемо відчувати силу Божу. We will feel the power of God. Тому що Господь є з нами. Алілуя. Because the Lord is with us. Я бажаю вам Божого благословення. I desire and I wish you God's blessing. Я бажаю вам обильних Божих благословень. I desire great God's blessings. Щоб ви були молитовниками. That you would be prayerful. Щоб життя наше було в світлі Слова Божого. That our lives would be in accordance to the scriptures. Щоб ті таланти, дари, які Господь нам дав, щоб ми їх використовували для діла Божого. That these talents that we have received, we would use them. І ніколи не сумнівалися. And never doubt. Що ми не зможемо. That we can't. Сказав муж Божий. One of the great men said, я все можу. I can do everything. Укріпляючи мене в Ісусі. In Christ Jesus. Алілуя. Hallelujah. Амінь, молимось. Amen. Let's pray. І пісні співали. Я знаю, що мама багато пережила, правда? Ночі недоспані. Я розумію, ми батьки теж переживаємо. Но мами чомусь по-особливому відносяться до дітей. Тому-то хай вас Бог благословить за ваші недоспані ночі, за ваші молитви, які ви возносили для вас, за ваших дітей, щоб вони були здорові. В першу чергу. Щоб вони були розумні. Щоб вони мали гарну красу. Ви вимолили це в Бога. Долю для них вимолили. І хай Бог вас обільно благословить. Такий один віршик я зачитаю для мамів. А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом. І Господь з вами всіма мамі. Я знаю, що багато мамів не мають миру, коли я бачу ці записки, які йдуть сюди. Но хочу сказати, ваші молитви почути Господом. Прийде день, Бог дасть відповідь на ваші молитви. Хочу сказати до дітей, шануйте ваших матерів, шануйте ваших батьків. Слово Боже каже,
Не заслужити повинен батько чи мати респект до них. Но пошана повинна бути від дітей. Так каже Біблія. Це є слово від Бога. Бог так сказав, шануй батька і матір, і будеш довголітній на землі. І буде добре тобі, буде тобі добре вестися, будеш мати благословіння. Є сьогодні люди, які не шанують батьків, особливо в преклонному віці, коли вже мати, батько є старий, коли, можливо, навіть свідомість трошки вже не така. Діти якось на стороні тримають батьків. Не тримайте їх. Колись був час, ви були такими, не знали, як щось сказати. Я пригадую, один такий приклад розкажу. Батько зі сином сидять, я його читав і плакав. Сидять на лавочці, і батько вже трошки в нього свідомість відходила, і він питає, бачить, горобчик скаче, каже, сину, а що то за пташечка? А син читає газету, горобчик, тату. Пройшла, може, кілька секунд, знову батько питає, сину, а що то за пташка? Горобчик, тату. Третій раз батько запитав, син відкинув газету і з нервами сказав, тату, я вже тобі скільки разів казав, це горобчик. Батько пішов до хати, приносив журнал свій, який він записував, коли син вчився говорити. І каже, сину, один день ти 32 рази мене запитав, що то за пташка. І я тобі з цілуванням казав, що це горобчик, сину. Я тебе 3 рази запитав, а ти з нервами мені відповів. Брати і сестри, молодь, діти, шануйте ваших батьків, тому що ви через них появилися на світ. І це прекрасно, і це добре, і це благословіння для вас і для ваших дітей. Будьте ви благословені. Браття, я попрошу, вийдіть сюди, на середину. Ми так щиро помолимось за наших мамів. Вони достойні пошани від нас. Вони вложили багато до нас. Будьте ви благословені, мами, і йдемо на молитву до Господа. Молимось.